Близько сотні тисяч прочан з України і не тільки відвідали Зарваницю минулої неділі, адже там відбулася загальнонаціональна проща. Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України, переконаний, такі паломництва об'єднують людей та доводять, що український народ самобутній та незалежний. Це, мабуть, один з тих самих великих елементів, які може об'єднувати сьогодні український народ. Тому, коли владика Василь зачитував, що сьогодні присутні тут, на прощі, люди із Донецька, із Луганська, із Криму, з різних куточків нашої держави, це було символом того, що як би нам важко не було, наша Україна єдина. І сьогодні тут, в Зарваниці, це відчувалося з великою силою. Зарваницю Віталій Скоцик вже відвідував. Тоді митрополит Василій запросив його на прощу. Наступного разу партійний лідер аграріїв планує приїхати у святе місце з сім'єю. У мене було таке специфічне відчуття. Я проживав сьогодні Зарваницю зранку і до цієї хвилини, до останньої молитви. І думаю, що в Зарваниці з'явлюся не пізніше, чим місяць-півтора сьогоднішнього дня, але вже з усією своєю родиною. До речі, під час святкового богослужіння освятили 10 копій чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької, меценатом яких виступив голова Аграрної партії Тернопільщини Іван Чайківський. Одну із ікон подарували префекту конгрегації східних церков кардиналу Леонардо Сандрі.